Дмитро Кумар, вокаліст гурту 1914. Знаходжусь де? В Україні, у Львові. Все, ти мене поламав. Я не знаю, як підійти до питання, щоб почати відповідати. Курва, я п'єрдоле. Ну, все, пожалівся. Привіт, Дмитро. Як тебе називати? Дмитро чи Дітмар твоїм творчим ім'ям? Давай, Дмитро, все ж таки якось нормальним людським. Супер. Дякую, що знайшов час на інтерв'ю сьогодні. Давай спочатку швидке інтро для наших читачів, слухачів. Хто ти, звідки, де знаходишся? Дмитро Кумар, вокаліст гурту 1914. Знаходжусь де? В Україні, у Львові. Там, де завжди і знаходився. Якось так. Я не знаю, що ще додати. Як зараз взагалі справи в гурті загалом? Ви в листопаді випустили новий альбом, чи ще активно йде стадія промоції альбому? Які останні новини в гурті? Ну, наразі, тобто, іде і промоція собі повним ходом іде. Якісь постійно прилітають рецензії, номінації, там альбом року, альбом місяцю, ще щось, якийсь десь там топ-там. Топ-там ми влетіли в якісь топи в Німеччині, що для мене взагалі було нонсенсом таким, типу, камон, серйозно, гурт зі Львова в топах. Окей, але в нас наразі йде найбільша підготовка, йде щодо туру. В нас наприкінці березня має статися, господи, тримаємо пальці, має статися тур в підтримку нового альбому, і ну дуже би хотілося, чесно кажучи, в нього поїхати, тому що. Як би це смішно не звучало, але ми, як гурт, 5 років не були в жодному турі, в жодному нормальному турі. Тобто, да, ми виїжджали кудись ситуативно. В нас були там заїзди по 10 днів. Щось таке, знаєш, last minute show. Тобто нам ставили на дорозі, щоб просто ми могли розказати про війну, про Україну, зібрати донати на наших пацанів. І, типу, воно якось так от виходило, бо нас то не випускали, то ще щось. Ну, коротше, от постійно якісь. Неприємності, тому, власне, зараз повним ходом іде підготовка до туру. Це ну, з таких реально важливих речей. Тому я, чесно кажучи, дуже випадаю наразі якось з контексту, там, що відбувається з альбомом, там, що ще, ну, дуже багато речей, зокрема, комунікаційних речей, підготувати документи на весь гурт, там, і так далі, податись туди, сюди. Дуже багато якоїсь такої марудної роботи, скажімо так. І яка географія цього туру? Я не пам'ятаю. Ну, перший концерт в Польщі, в Варшаві. Куди далі, я не пам'ятаю. Це треба відкривати. На Фейсбуці десь висить оце, я ж вішав плашку. Я пам'ятаю, що ну, ясно, що Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Франція Мгм. точно є. Скандинави точно є, бо ми на Інферно фестивал виступаємо в Норвегії. Фіни є. Ми куди. Чекай, ну логічно, якщо Фіни є, то ми з Польщі їдемо, знаєш, Литва, Латвія, Естонія. Десь. Мгм. Давай, щоб я не вигадував. Так, ми це вставимо обов'язково. Так. Ще я бачив у планах, і було оголошення про виступ цього року пізніше в Штатах на Maryland Death Fest. Чи це Правильно. потенційно буде перший виступ в Штатах, і як іде підготовка, і наскільки великий ризик, чи це відбудеться чи ні? Е, В тебе можна в інтерв'ю використовувати нецензурну лексику? Можна. Ти так головою покивав, типу, можна. По-болгарськи, так. Так. Ми нарешті, блядь, подались на американську візу. Це найдебільніша процедура, яку я, в принципі, бачив ever. Реально, місяць часу ми витратили, просто втратили в нікуди, збираючись всім гуртом, подаючись там на тип візи, який нам надіслали штатівські організатори, що ви мусите подати стільки на такий тип візи. Ми в Україну, а в нас нема в Україні в Києві подачі такого типу візи.
Значить, треба Краків. Добре, Краків. Ми подаємося в Краків. Нас 2 тижні не пускає і так далі. Потім виясняється, що в Кракові українці не можуть проходити такий тип візи. І це ніде на сайті не написано. Це наші друзі-поляки телефонували напряму в консульство. А, добре, ясно, не можна, значить, в Кракові українцям подаватись. Йоп, твою мать. Добре, а куди Варшава? Значить, ми подаємося в Варшаву. 2 тижні ми подаємося в Варшаву, і на моменті оплати постійно якась херня. Ну, не проходить оплата. Та ну що ж таке? Ну, коротше, і оце ти тут туди-сюди микаєшся, поки знову ж таки друзі-поляки не дзвонять в консульство в Варшаві, а там кажуть, а ви знаєте, а в нас платити можна тільки польськими картками, тільки в злотих. Ясно, що українська картка там з України не пройде. Курва, я п'єрдоле. Ну, коротше, і оце ми друга поляка садимо з нами онлайн, який зі своєї польської картки за весь гурт проплачує овер 1000 баксів. Ну, розумієш, це 5 віз, Мгм. по 205 баксів за кожну. Коротше. Тобто цей Maryland Death Fest, чесно кажучи, вже заїбав, ще не почавшись. Вот. А це ми ще квитки не купляли. Ну, але підготовка, тобто, в принципі, ми зробили все, що можна. В нас вже Мгм. забукане інтерв'ю є в Польщі в консульстві. Да? Тобто ми маємо дати нашого інтерв'ю, коли ми маємо прийти поговорити, не знаю про що, але якось так. Тобто, в принципі, є дуже великі шанси, що ми все ж таки полетимо в ті штати. Хоча сайт консульства штатів робить все, щоб ти туди не полетів. Ну, сподіваюся, що все вдасться. Я знаю, тут немало людей, які дуже просять і дуже хотіли побачити вас Ну, наживо. в порівнянні, не знаю, в порівнянні з Мексикою, в яку от ми нещодавно Мгм. літали декілька місяців тому, там взагалі, господи, купив квитки, летиш. Все, ну от все, нуль проблем, розумієш? А тут Штати, не знаю, з Британією ми робили британські візи, ну, да, тобі задають багато питань, да, там є бюрократична процедура, але все чітко розплановано, розжовано, розказано, куди подати тут, а там нічого, ну, просто нічого не зрозуміло. Все, пожалівся. Так, ну давай тоді про позитивний досвід, про Мексику. Як злітали в Мексику, це, я так розумію, був перший виступ взагалі на американському континенті для гурту. Так. Так. Так, і взагалі як враження? Ну, в нас турне. В нас планувалось турне в Штати минулого року, але оскільки нас не випустили в європейське турне, воно мало бути, тобто ми мали відкатати європейський тур весною, а на осінь в нас би анонсували штатівський тур. Але нас не випустили. Організатори ясно, що подумали, там на хіба робити штатівський тур, якщо команду тут навіть в Польщу не випускають. Ну, типа, нема сенсу, тур відмінили. Ем, в 22-му, здається, в нас теж планувався тур в Штати. Знову ж таки, великий європейський, після нього тур в Штати зв'язкою. Звісно, що це все скасувалося, як і великий європейський тур, ну тому що йобана русня. От. І тільки зараз нам вдалося оце злітати поки що в Мексику, так? Досвід класний. Єдине, що разовий фестиваль в Мексиці це ну, хардкорно в плані кордон. Ти стоїш як дебіл на кордоні. Переходиш кордон, тебе трусять поляки, тебе трусять наші. Чому, куди, коротше, ти їдеш, добираєшся до того, ну там умовних 5-6 годин стоїш на кордоні. Потім їдеш в Краків, летиш 19 годин там через Туреччину, летиш в ту Мексику. Джетлаг і так далі, ти прилітаєш з квадратним очима, ну, розумієш, да? Не встиг переключитися, нічого, а в тебе таймінг, ну, типу, оскільки дозвіл від міністерства в тебе на один фестиваль, то там пару днів і все. І ти прилітаєш, в тебе є трошки часу поспати, прийти до тями, помитися, ти виступаєш. 6 годин в тебе є, щоб не знаю, там ну, хто хоче поспати, хто хоче покомунікувати з музикантами, розказати за Україну там і так далі. Е, Ти сідаєш в літак і 21 годину летиш назад. Потім знов тут же бус, кордон, і ти переходиш кордон, фоткаєш паспорти і надсилаєш міністерство, типу, привіт, ми є. Але сам ти такий, знаєш, єб твою мать, що то було. От, тобто класно, але дещо хардкорно. Хотілося б такі досвіди розтягувати трошки в часі, мати запас часу, але я розумію, що, ну, мабуть, не зараз. От.
Тобто, класно, ми вийшли з прапором України. В залі були люди з прапором України, організатори повісили на сцену прапор України. Тобто відчувалось, підходили люди, багато людей підходили, казали: ми в Мексиці, чесно кажучи, дупля не ріжемо, що у вас там відбувається. Розкажіть, хоч, ну, хоч якось, типу, да? І це, ну, це прикольно. Тобто не просто люди прийшли попити пиво, а прям стояла черга така послухати. От. І музикантам всім, яким там були, ми, звісно, що розказували, що відбувається, як, хто підгараси і так далі. От. Тобто найважливіше, скажімо, в цьому була така комунікаційна місія, тобто прилетіти і озвучити, да, заявити про щось, розказати про Україну, розказати про нашу війну і так далі. І так далі. Тобто, от, ну, я вважаю, що з цією місією ми більш-менш справились, і в Штатах я думаю, що ми будемо абсолютно таким самим чином продовжувати. Можливо, навіть в Штатах доведеться. Не доведеться, в Штатах треба буде дуже так акцентуватись, розжовувати і пояснювати, хто підарас, хто рижий підарас і чому ми з прапором України і так далі. Давай трошки поговоримо про останній альбом. Він вийшов за день до мого дня народження, тому я так частково це сприймав як мій класний подарунок на день народження. І він названий девізом Франца Йосифа. Я сам з Чернівців на Буковині. Ясно, у вас прям висить на інституті цей Так, у нас прямо на ратуші висить ратуші, назва так. вашого альбому і переклад українською спільними зусиллями. Так, чи це просто збіг, чи є До якийсь речі, він певний. офіційно Чернівцям подарував це мото. Тобто, вони як місто отримали дозвіл повісити це на свою центральну ратушу. Тобто, це не просто так вони там намалювали. Угу. Цього я не знав. Я думав, це так уже більш сучасне рішення міської ради. І, Класно. Тоді давай поговоримо про альбом і про деякий зв'язок з Чернівцями. зв'язок з Чернівцями це окей. Давай, ну ось попередній альбом отримав він дуже схвальні відгуки у міжнародній пресі. Він там добряче пошумів, додав відомості гурту. І досить перед випуском нового альбому була висока планка. І наскільки ти задоволений фінальним результатом, і чи є щось, що ти б хотів, можливо, зробити краще на останньому альбомі? Чесно кажучи, так без зайвої скромності, в нас і The Blind Leading the Blind нашумів і отримав мільйон схвалень в пресі, в Децибел, там Magazine і так далі. Тобто величезна музична великі прям світові журнали про нього писали схвально, називали альбомом року і так далі. І так далі. Тобто, ми це і власне шуміха довкола The Blind Leading the Blind і принесла нам там, не знаю, контракт з Napalm Records і пропозиції від інших лейблів великих, тури, фестивалі і так далі. Тобто, в принципі, ми. Я навіть не знаю, як це називати. Ми така, знаєш, непорозуміння, гурт непорозуміння. Типу, ми записуємо круті альбоми, які десь там влітають в топи, отримують круті відгуки. При цьому не їздимо. Взагалі 6 років ми позбавлені турів, нормальних фестивалів. Ми не ростемо в не в музичному, в лайв контенті. Да? Ми не ростемо як гурт взагалі. Гурти, які починали пізніше за нас, вже виступають там на топових фестивалях, а ми записуємо класні альбоми і, типу, окей, сидимо і сидимо. Да? Тобто ми це могли би конвертувати, досить успішно конвертувати в відомість, гроші і донати для ЗСУ, так? Але через певні причини, через певну бюрократію і так далі, нам досить складно їздити і отримувати, скажімо, те, що ми би могли отримувати. От, тому так, після блайнду була поставлена планка, висока планка, ну, в контексті того музла. Так, я не можу сказати, що там прям висока планка, взагалі все, всі чекають новий Мейхем.
Ну, типу, так, від нас чекали щось на голову вище. Я вважаю, що Верфір, хоча я особисто зараз в розрізі часу, найменше його люблю. Так? Тобто він мені найменш подобається зі всіх альбомів 19-14. Я його вважаю найпримітивнішим, скажімо так. І він найменше щось фідбеку в мене зараз знаходить, але він якраз вистрілив, вистрілив найбільше і медійно прошумів досить круто, так? Тобто, в Мгм. нас в 21-му році прям понеслась, ми його випустили в кінці 21-го, понеслась медійна шуміха, пропозиції Hellfest, Graspop Metal, ну там найбільші фестивалі Європи, туди-сюди, тур Європою, тур Британією. Нам, ну, все, на березень 22-го року в нас мало стартувати там якесь трьохмісячне європейське турне з подальшими, кажу, далі там хелфестами, граспоп, метал і так далі. І ми такі вже клас, капець, ми дорвались, добились. Ну і ясно, що ніхто нікуди не поїхав, бо йобана русня. Так. Е, Потім до йобаної русні доєднались ще бюрократи українські, які місцями ще гірше, ніж йобана русня. От. І відповідно, ми, знаєш, там з Blind Leading the Blind ми прошуміли медійно і нікуди з ним не поїхали, бо почався ковід. 2 роки було паузи, бо ковід. 20-й, 21-й, а ми в кінці 19-го випустили, ну, типу, на напалмах підписалися і перевипустили. Тобто медійно він попав. Все, 2 роки ковіду ми сидимо. В 21-му ми записуємо Warfare, він медійно вистрілює, ми такі оп, їхати куди. Ми нікуди не їдемо. Повномасштабне вторгнення. Вот. І зараз ми записуємо цей альбом. Ну, як ти знаєш, минулого березня нас не випустили в тур, скасували. Сподіваємося, зараз ми поїдемо. Але в нас просто тупо, от, знаєш, якісь, як на Галичині кажуть, пороблено. Так. От. І ми не можемо конвертувати успіхи альбомів, нам не виходить конвертувати медійні успіхи альбомів в лайв-шоу, в донати, в оцей от живий фідбек гурту. Мгм. Якось так. Це те, що таке я розказав, знаєш, наболіле. Так. Е, Тому що банально, ну там не знаю, якісь наші бюрократи могли би подивитись, що в гурта є великий фідбек по світу. Так, це можна конвертувати в гурт, не збирається зйобуватись. Блять, вони це довели з 22-го року, бо виїжджають туди-сюди і всі повертаються. Ні в кого в голові не повернеться втекти з України. І, типу, це ж можна очолити, конвертувати. На цьому можна заробляти, ну, типу, якісь рейти, бали, донати, гроші. Не наша історія. Тому якось так поки що ми микаємося, знаєш, так. Вдається виїхати, клас, не вдається виїхати. От нас, наприклад, минулий рік в нас посипались фактично всі пропозиції, тобто нас не випустили в тур. Оце от 2-місячний тур, який в нас мав бути на початку, в кінці лютого, березень і квітень, і нам тут же скасували всі фестивалі фактично впродовж року, і осінній тур так само. І в нас Мгм. так вийшло, знаєш, що ми за 25-й рік виїхали щось 3 чи 4 рази на фестивалі точкові. Там Австрія, там Румунія, там ще щось, і оце Мексика, знаєш. І, Мгм. типу. Чи можемо ми отак от точково їздячи по одному фестивалю, там закривати якісь великі збори донати? Ну, це, типу, не про то. Гурт має виїхати, проїхати якусь трасу, зібрати купу грошей, донатів, заробити гроші і привезти це, а не ти разово виїжджаєш. І, ну, коротше. Це таке. Тобто, в нас це така досить хронічна проблема, але ну, всі все розуміють. Тут я просто радше, знаєш, не жаліюся, а описую ситуацію, як воно в гурті і довкола Мгм. альбомів там і так далі. От це якщо говорити про якусь тяглість, що відбувається в гурті, і щодо альбомів. Чи хотів би я щось змінити в новому альбомі, в останньому альбомі? Та, мабуть, ні. Він зроблений так, як він зроблений. Всі музиканти попрацювали над ним на 200%, так. Ем, Причому такі, знаєш, там під час запису, навіть не під час, перед записом альбому, другий гітарист долучився до війська.
і альбом записувався взагалі в одну гітару. Розумієш, да? І тут один гітарист, а в нас два гітариста, в кожного свої партії. І один, ну, чесно кажучи, не дуже знає партії другого. Тобто вони грають, розбирають, але і тут нас прямо на студії гітарист залишається наодинці із своїми партіями і якимись партіями другого гітариста. А другий гітарист у війську. Типу, знаєш, і ми такі, що робити? Що, ну і на ходу це все записувалось, придумувалось, якось переігрувалось. Да? Ми піднімали якісь репетиційні записи. Тобто трошки було з цим геморою, але я вважаю, що всі справились дуже, дуже круто і. Чи міг би я більше зробити? Та, звісно, завжди можна зробити більше. Да? От там позаду тебе стоїть та книжка. Її можна було зробити ще, ну, типу, в 2 рази більше. І я написав тексту в 2 рази більше. Да? Тобто там дуже багато було про Івана, дуже багато було інформації про його такі, знаєш, daily mundane things, такі, типа, буденні речі. Да? Як вони там ходили в дозори, як вони в окопах, оце от буденність позиційної війни, як він там проводив час, що було там, типу, в Любляні, в Чорногорії і так далі, і так далі. І якісь його особисті переживання, так, але це все через формат, бо ми фактично влізли в максимум того, що можна в цю книжку всунути по формату. Так, через формат довелося різати, і ну, воно залишилось, скажімо так, невиданим. Можливо, колись я спроможусь це все. е, Там не знаю, перекласти українською, так, і видати просто як книжку. Чи буде воно мати сенс без альбому? Думаю, ні. Тому, мабуть, це така собі ідея. Знаєш, типу, ну, десь вона там є на бекграунді, або видам якусь музичну книжку, де буде QR-код на не знаю, Spotify чи на якийсь онлайн-стрім, щоб ти слухав і зразу читав. Щось, ну, можна придумати, якусь мультимедійну штуку. Тому, фіналізуючи це питання, я довольний тим, як ми попрацювали над альбомом. Так. Я просто недовольний з грубша музикою, яку ми граємо, тому це, це інше. Знаєш. От, я все хочу почати грати якийсь Дерктрон, Імпалет Назарін і Мейхем, а не виходить. Не вміємо. І відповідно я вважаю, що всі в гурті відпрацювали прям, ну, крепко відпрацювали з цим альбомом. Давай повернемось до назви. Чому саме така назва? Ну, давай так. Для мене ця назва. Я тобі відповім так, як я, в принципі, відповідав більшості європейських інтерв'юверів, щоб вони, знаєш, догнали оцоходжі. Для мене це якийсь такий міст між Першою світовою і сьогоденням. Да? Тобто, от тоді в Вірібус Унітісу це от велика Австро-Угорська імперія, де багато народів, які ніби і ненавидять австріяк, да? І мадяр, і один одного, але все рівно всі роблять якусь спільну справу. Да? Тобто, і ну, велику справу. Імперія працює, імперія велика машина. І всі кудись пхнуть, всі щось роблять. Тобто, оцими от спільними зусиллями вони щось продавлюють. Да, це було з примусом, да, це було з підпалки імперії, і да, не зважали взагалі на людину як таку. Але камон, хто зараз зважає на людину як таку? Ніколи ніхто не зважав. Але всі були об'єднані якоюсь спільною метою, наприклад, пиздити москалів. Гарна мета, і всі були в Австро-Угорській імперії нею об'єднані. І це ну, класно працювало. І я європейцям завжди пояснюю, що для мене це такий, типу, стейтмент, оце от спільними зусиллями про те, що нам зараз знов потрібно об'єднатись. Ясно, що не в Австро-Угорську імперію, тому нахуй нам ті угорці здались, але нам треба об'єднатись в щось одне спільне, там, не знаю, європейський якийсь простір, так? І спільними зусиллями, власне, знову розвернути голову на схід і розуміти, що знову звідти йде загроза всій вашій європейській цивілізації, європейським цінностям, вашому лінивому розміреному життю, довольному там, да, от всьому, що ви знаєте, всьому, що ви любите і цінуєте, іде монументальна загроза, капітальна. І ви поки що це чомусь не відщолкуєте. Ну, я не розумію, чому. Чи ховаєтесь, чи не відщолкуєте. От і в цьому контексті Viribus Unitis це, власне, заклик, що камон, давайте об'єднуватись, давайте спільними зусиллями пиздити
Москалі. Угу. Якось так. Ну і звісно, що це пряма паралель, от як я розказав, опис тої імперії, яка всіх тримає з-під палки, тримає, але всі роблять разом. Тобто в книзі там є описи і про словенців, і про поляків, так, і про мадярів, які реально героїчно захищали мадяри Перемишль, розумієш? Українсько-польський Перемишль героїчно захищають мадяри від москалів. Що, бля? Ну, типу, глобалізація і імперіалізм страшні речі, але от, воно має сенс, власне, от в контексті цієї назви спільних зусиль. Я був вже не знаю, років 10 назад у Відні у музеї військової історії, Мгм. і там дуже класні оці буклетики розмовні, де різними мовами Так. оці загальні фрази написані. Чешська, українська, польська і так далі. Ми теж дуже з них ржали. До речі, оцей от Віденський музей один з небагатьох музеїв світу, в яких я був, куди ти заходиш, і ти досі відчуваєш цю, знаєш, таку імперську велич. Угу. От ти туди заходиш і розумієш, що типу, ага, імперія та нікуди не ділася. Австріяки з таким, знаєш, гонором оце подають там масштаби, велич. Оце, знаєш, бо німці так, типа, там Першу, Другу світову, так вони. Типу, нам соромно, ми оце там, знаєш, туди-сюди. Там французи подають як народ, який постраждав, дуже, ну там дійсно не попкнеш проти історії. Їх було знищено майже 2 мільйони чоловіків. Але розумієш, оце от сама подача, оцей знаєш, стейтмент, ну шикарно. Мені подобається у Відні в той музей ходити, просто для того, знаєш, щоб прийти і проникнутись такий. Бабця Австрія, добре, клас. Типу. Знаєш, там маленький галичанин в мені якусь галочку ставить, такий добре. Останній альбом розповідає про історію реального солдата, українця зі Львова у лавах австрійської армії. Як ти взагалі знайшов цю всю історію, і чи збереглися якісь нащадки цього Івана, і взагалі як вся архівна робота проводилася? Дивись, я не хочу розкривати, скажімо, як це про нащадків там і так далі, і так далі. Мгм. Да? Е, я все ж таки хочу витримати ще в цьому контексті якусь паузу. Так? Ресерч відбувався завдяки колегам-історикам, тобто мені допомогли історики з Відня, так, мені допомогли історики з Риму, мені допомогли історики з Праги і зі Львова. Наші львівські два історика з універу, там ну реально викладачі допомагали, давали багато інформації. Австріяки давали і в італійці давали мені доступи в архіви, онлайн доступи. Да? Тобто вони вже давно там ніхто не риється, отак знаєш, з папірчиками. Вірніше риються, але ті, хто їх оцифровує. Да? І, власне, там фактично більшість того архіву давно оцифрована, і ти сидиш, просто лопатиш годинами, днями, тижнями, ти просто знаєш, що це отак. Ти наступний документ, наступний документ. І ти ну, просто вже там пухнеш десятки тисяч листів, згадок, мемуарів, карт. Це опрацювати, це ну, декілька життів треба, знаєш. І мене часто, до речі, в цьому контексті питають, чи не плануєте ви там записати альбом про Другу світову? Та камон, ти що? Та про Першу світову ще стільки всього можна, там не знаю, мені ще 3 життя треба, щоб я зміг, не знаю, там якісь найцікавіші моменти Першої світової війни обробити і проспівати. Да? Не то, що там закрити взагалі її всю як явище антропологічне, да, нашого виду, а просто от цікаві івенти. Тому дуже величезна кількість матеріалу, з ним цікаво працювати. Звісно, що я ламер в плані я не професійний історик, так? Я не професійний там, не знаю, картограф, чи я не навчений працювати в архівах. Так? Для мене це ну, не новий досвід, бо я вже мав досвід роботи в архівах, але для мене це щоразу ну, складніше, набагато складніше, ніж для професійного історика, який постійно це, знаєш, порівнює там кучу документів видирає і так далі, і так далі. Тобто в мене це просто довше тривало.
але це все рівно не менш цікаво, ну, сам процес. Мільйон літератури в мене на компі лежить, якої взагалі, в принципі, онлайн нема. Тобто мені втіхаря історики казали: ну дивись, типу, оцю скачай, тільки ніде не публікуй, нічого, ну, типа, скрінів не роби. От, ну, окей, окей, добре. Тобто опрацювати можеш. Звісно, що більшість літератури, там, зокрема, з Відня, вона німецькою. Ще й старонімецькою з тими Штраубс, коротше. Ти ще поки це ще перекладеш, поки зрозумієш контекст. Теж, ну, в мене зайняло це більше ніж півроку роботи, власне, ну, кропіткої роботи над збиранням докупи цієї історії. Я комунікував з купою істориків на форумах, колекціонерів і так далі. Мені на от в цій книзі, до речі, є декілька фотографій, зокрема і на фактично розвороті, де сидить весь Лір 19. Infantry Regiment, це його, в якому Іван починав службу. Ця фотографія, взагалі, це вперше вона друкується, її ніде онлайн нема. Мені її офіційно колекціонер, в якого вона є в паперовому вигляді, сфотографував, надіслав, додався до мене в друзі в Фейсбуці і дуже просив, що, типу, будь ласка, не публікуй на форумах ніде. Для книги так. І от в мене є декілька таких, я ну, зідзвонювався з ними, пояснював, чому, що, для чого, яку я роботу роблю. Вони там це. Ну, коротше, було цікаво. І там є такі досить унікальні фотки, цікаві фотки. Знову ж таки, всі не влізли, бо ну, матеріалу дуже багато, так? І довелось різати, і текст різати, і фотографії. Ну, коротше, але. Я вже розумію напрямок, куди я далі буду рухатись. Да? Тобто, в принципі, наступний альбом я, напевно, почну за 2 роки до виходу альбому, сидячи в архіві, якось щось, ну, але. От. Тому родичів Івана, давай так, родичі Івана є, і вони знають про цей альбом. Тільки я знову ж таки не збираюсь розкривати, хто вони, де вони, як вони, так. І з часом воно, я думаю, випливе в наших соцмережах. В мене є це в планах. Так? По аналогії, до речі, якщо ти пам'ятаєш, в попередньому альбомі в нас була пісня про Private A.G. Harrison, так? Там, де лист, похоронка, так? Мгм. Яка прийшла матері солдата. І це реальний лист. Я цей лист знайшов в архіві, так, в британському архіві. І коли ми опублікували цей трек, десь через 2-3 місяці до мене написала напряму його правнучка. Розумієш, да? Старша жіночка, така вже ну, бабуся, британська бабуся, класи. Ми з нею досі, до речі, спілкуємося. Вона підтримує Україну, постійно питає, як там, що в нас після кожних якихось таких крепких прильотів, які в новинах їхніх з'являються. Вона завжди пише, як ви і так далі. Це настільки тепло і ну, ахіренно, знаєш. Але от сенс в тому, що типу, ми записуємо пісню, і тут з'являється його правнучка з квадратними очима, така. Як? Гурт з якоїсь України про мого прадіда Ейджі Харрісона, типу, який похований взагалі там єдина згадка про нього це на Плотергейст в Бельгії Меморіал, так, на стіні є оце от Ейджі Харрісон, типу, Private і так далі, і так далі. І вона надсилає мені фотографії старі, да, де її бабуся з ним, типу, де мама там. Вона мені фоткала бокс, такий ланчбокс старий, оце британський олдскульний, який був його. Типу, знаєш, коли він ще жив до війни. Коротше, це якісь такі ну, кросовери цікаві, і в контексті от з Іваном я підозрюю, що історія так само десь набуде таких самих рис. От. До речі, до слова, навіть якщо згадувати про Ейджі Харрісона, нашого прайвата, люди досі їздять. Мені буквально два дні тому прилетів меседж в інстаграм, що привіт, ми готуємося до вашого туру. І щоб набратися енергії, ми поїхали відвідати в Бельгії меморіал, типу, да, на якому ми знайшли Ейджі Харрісона, вони фоткаються на оце прайват, знаєш. І оце реальний дедікейт, знаєш. І ти, от після таких штук, ти сидиш такий,
ну, мабуть, я щось все ж таки, щось добре в житті зробив. Знаєш, типу, щось правильно. От, якось так. І це дуже надає тобі якогось стимулу далі рухатись. От. Це однозначно. Я був минулого року у Квебеці. У Угу. них там саме місто, мабуть, найбільш європейське в усій Північній Америці, і там у них і форт до сих пір зберігся, цитадель, там музей, і там є меморіал Вімі Рідж Річ, воїнам. так, так. І там, але ті, хто базувалися там, квебекці, так, Філіп Коновал був не з ними. Тому про Філіпа Коновала там нічого нема, але про Вімі Річ є меморіал. А про Вімі Річ я дізнався, звісно, з попереднього вашого альбому. Це дивно. Ну, хоча, мабуть, не дивно, якщо людина не цікавиться мілітарною Так. історією, то це не дивно. Да? Бо я там, наприклад, рвався на Віміріч, я ще в 17-му році його відвідав. І ну, для мене це було важливо. Типу, знаєш, приїхати, власними очима побачити, походити, набратись якихось оцей енергії і так далі. От. А мені багато людей говорять, що про Філіпа Коновала дізнались завдяки треку, знаєш, там Мгм. ладно, окей, супер. Значить, десь в мене там якась мінімальна ще й просвітницька робота є. Бо, чесно кажучи, як я завжди кажу, ми не граємо музику. Музика в нас дуже таке вторичне, знаєш, в принципі, атавізм. Тобто, це все можна загортати в різні форми арту, і ми вибрали музику. Мгм. Ми розказуємо історії. Найголовніша наша ціль, і моя, зокрема, місія це розказувати історії, щось от передавати цей біль, абсурдність, вайб оцей Першої світової. Мої власні емоції, які я пережив не на Першій світовій, а пережив там, не знаю, викопуючи мертвих солдат, так, з Першої світової, Мгм. перепоховуючи їх. Якось так ділюся цими такі, знаєш, суто антропологічно-історичні спостереження, якими я ділюсь. Якось Мгм. так. Якби це не була музика, мабуть, це були би книги, або я би пробував себе в режисерській діяльності, можливо, знаєш, там є щось. Але це музика. На ваших альбомах є так, ну, досить відомі запрошені вокалісти із Аарон з My Dying Bride на останньому, і Нік Холмс до цього, і знову ж таки зв'язок з Чернівцями, Саша Буль на попередньому альбомі. Як виникають ці колаборації? Ти ще забув Девіда Інгрема з Бенедікшена на The Blind Leading the Blind. Теж Так, ну і культовий на цьому ще персонаж. Джером Ройтер з Ром, так ще. Ну, культові для мене особисто персонажі. Як виникає. Та все просто. Я просто люблю їх музику. І все. В мене немає якогось там, а давай ми зробимо фіт от з тими там для хайпу. Чи якби ми робили щось для хайпу, ми б вже зробили фіт з не знаю, з Сабатоном, да? Типу, чи з Амона Марсом. Якби нас цікавили в цьому контексті хайп, гроші і так далі. А я завжди акцентую стільки на тих. Чия музика мене особисто персонально зачіпає, да? Кого я слухав, хто мені подобається, і ну, якось так. От, наприклад, я запросив Крістофера Скотта, так само на цей альбом з Precious Death. Більшості моїх друзів взагалі цей гурт нічого не говорить, от просто нічого не говорить. А я його люблю ще з 90-х, знаєш. І ну от просто, і от в мене лежать куплені в якомусь 99-му році сідішки їхні. І тут я скролю Фейсбук і раптом бачу там, типу, Precious Death знов зібрались, овер там скільки, з 30 років, чи скільки пройшло, знаєш, і записують, і я такий. Ого, а ну давай, я пішов, дістав сідішки, переслухав, блін, клас, да. Воно таке, типу, грув, треш, фанк, знаєш, таке от кросоверне музло 90-х. Клас. А потім такий, блін, а може. А why not? А давай-ка я напишу, типу. І я просто пишу там: Привіт, я ну, люблю твою музику з 90-х. Як дивишся на колаборацію? Чувак такий, ніхера собі, та давай. От. Ну, тобто не було, знаєш, якихось там це підходить гурту, чи це не підходить гурту, чи це входить в вайб. Ні, я люблю це і все. Ну, звісно, що це обговорюється з гуртом. Звісно, що я пропоную, да, я приходжу з пропозицією, від якої не можна відмовитися. Якось так, знаєш, я в декотрих моментах буваю переконливий. Тому якось так. Також на ваших роботах часто з'являються фрагменти тих автентичних старих записів, так, наприклад, інтро на останньому альбомі. Я, до речі, взнав, я сижу, слухаю і думаю, це ж гімн Німеччини.
Deutschland über alles. Але потім пішов копатися, чи це Гайден, і це Так, оригінально для так. Австрійської імперії. Так, Взагалі кінець 18 століття, в так. принципі. І взагалі, де ви накопуєте ось ці старі записи? Ти не повіриш, але кожного божого разу, коли в мене було інтерв'ю з німецьким зіном якийсь, інтерв'ювер з серйозним виразом обличчя питав: а розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили включити гімн Німеччини на початку? І ти такий, ну Зіна, ну йоб твою мать, ну типу, серйозно, хоч погугли, хоч ну текст послухай, там же ж співають, там же Так. ж є текст твоєю мовою, послухай, що вони співають. Ну коротше. Де шукаю, є багато знову ж таки архіви, є багато спеціалізованих архівів, зокрема штатівський шикарний архів Конгресу, куди платний доступ, і я купляв цей доступ. І свого часу я за нього заплатив щось over $300. Да, бо там є різні типи доступу, да, і Мгм. можна слухати, можна качати, можна і так далі. Ну, є безкоштовний. Коротше, от в бібліотеку Конгресу я купляв там такий в мене був all-inclusive, коротше, якось так. І я просто знову ж таки австрійський архів, так вони багато оцифрували різних речей, платівок. В них просто цілі, і так само в бібліотеці Конгресу є цілі спічі, ну от промови, типу, да, оцифровані вже з платівок. Мгм. Там Вудро Вільсон, наприклад, да, і там Вудро Вільсон такого-то числа, такого-то числа, такого-то. Там, типа, всі спічі Вудро Вільсона за 17-й рік. І ти сідаєш і починаєш просто а там тих спічів, допустимо, 300 штук він наговорив за 17-й рік, і ти починаєш переслуховувати, що він говорив, який контекст. Чи воно Мгм. взагалі підходить, чи не підходить, і ти знаєш, там витратив 3 дні, слухаючи Вудро Вільсона, і такий, типу, дає б твою мать. Ні, нічого не підходить. Так, наступне, ладно, Ну і от так, от таким контекстом, в такому форматі ти просто знаходиш ті речі, які потрібні. Ми вже згадували сьогодні це шикарне видання, делюксове видання останнього альбому з книгою. Як взагалі виникла в тебе така ідея, і чи ти там хто верстав це, з ким разом ти складав оцю книгу? Ідея виникла абсолютно логічно, тому що я хотів написати книгу. Е, Ти знаєш, це був старий анекдот. Чукча не читатель, Чукча писатель. От я якраз той Чукча, який завжди хотів написати книгу. А тут я розумію, що стільки, скільки є бекграунду історії за альбомом, так, ти ніяким буклетом це не передаш. І я ніби почав писати спочатку буклет. Навіть не так, я не буклет почав писати. Я знаєш такі булетпойнти, про що варто буде згадати в буклеті альбому. І коли я зрозумів, що в мене 12 сторінок А4 вже заповнених, про що треба буде згадати в буклеті. Я такий, так, ні, я кудись не в ту степ пішов, мабуть, треба змінювати формат. І я просто набрав менеджера з напалмів і запитав, кажу: слухай, якщо я зроблю це в форматі книги, ми можемо видати книгу? На мене дивляться, кліпають, такі, типа, ти нормальний? Ну, типу, на хіба нам книга, ми що? Букіністичний. Видавництво. Ну, типу, ми музичний лейбл, ми не букіністичний магазин, але давай ми можемо подумати, як це. Типу, бо я їм кажу, давайте зробимо книгу, а з книгою CD, там, типу, да, і всі будуть читати книгу. Вони такі на мене дивляться, хто всі? Ну, типу, серйозно. Ну, коротше, вони трошки мене до реальності повертали, бо я плаваю часто зі своїми дурними ідеями, плаваю десь, знаєш, в інших реальностях, і мене треба повертати. Знаєш, це на землю існує ринок, існують гроші і існує споживання. І давай, Діма, ти будеш рухатись все ж таки в цьому контексті. Але десь посередині ми зійшлись, і я дуже намагався оце всунути. Мені сказали, який максимальний масштаб. Типу, в тебе є там умовних 72 сторінки, да? Такого-то формату. Я такий, так, 72 сторінки. Скільки ж це А4? Так, разом з фотографіями в мене. І я знаєш, а я дивлюся, а в мене вже файл, над яким я оце працюю, да? Щось 280 сторінок А4. Ну, з фотографіями зі всім, але 280 сторінок. І я сижу такий, бля, я не влажу. Що робити? От. І я давай тут
вирізав, там вирізав, тут викинув. Це можна давай так, тут. Я ніби так, знаєш, ми прикинули з дизайнером, який це робив з художником, скільки тисяч знаків може на це всунутись, так? І фотографій. Він порахував, зробив якусь прикидку, каже: ну там, ну умовно, там от стільки-то тисяч, там знаєш, до 20 тисяч. І я давай це все різати, ті всі тисячі знаків, щоб хоч і якась хоч логіка трималась докупи. Ем, Вона трималась, можливо. Потім це все ще професійно працювала з цим редакторка з Канади, дуже крута дівчинка, яка це все гарно скомпілювала. Да? Бо я ж розумієш, я тут видрав, там видрав, типу, а це треба все гарно перекласти і скомпілювати. А коли воно все перекладено і скомпільовано, це ще треба вичитати. І в цьому контексті я взагалі звернувся за допомогою до Остапа Українця. От, бо він дуже крутий в цьому, знаєш, і він ще працював над цим текстом. Ну, тобто багато людей було задіяно, знаєш, і вони десь оце от зробили усереднення таке, яке ми маємо наразі. От. Якось так. Тобто, в принципі, багато людей в це було задіяно. Художник, який це робив, власне, це Володимир Чебаков, з яким ми працюємо вже третій альбом поспіль. Прекрасний персонаж з Праги. От, дуже великий саппортер України, і ну і просто приємна людина, крута людина, який ловить думки. Знаєш, от ти робиш з ним кол і пояснюєш. А я ж людина хаотична, я оце починаю махати руками. В мене одна ідея тягнеться за друг, коли я знаєш чимось горю, і я оце там, а от тут ми, знаєш там, а там ще на бурячки. І от, а він сидить, я зрозумів. В принципі, згрубше цю твою холеричну істерику, я зрозумів. Значить, тут у нас буде то, і він дуже прекрасно ловить суть. От, тому мені подобається з ним. Ну, він знову ж таки оформляв цей альбом повністю і книгу. Так, це його заслуга, і я вважаю, що він ну, шикарно відпрацював. Так, попередній альбом. Все повністю, весь арт, все його The Blind Leading the Blind, весь арт його перевидання есхатології. Так само він робив перевидання, перемальовував там з головою, це величезний череп і так далі. Тобто це художник, з яким ми, ну і наші футболки офіційні він малює і так далі. О, тобто крутий художник, з яким я з задоволенням працюю і сподіваюсь, будемо працювати. Я якраз нещодавно почав колекціонувати вініли. По, якось, Співчуваю. Дуже, дуже тобі В тебе діти є? от, дітей і жінки, на щастя, нема, тому Тоді нормально, все, в тебе все тоді в житті склалося нормально. Тоді так. не заводь, бо ну, типу, ти наїбнеш або ту систему, або ту систему. Нещодавно на інстаграмі виїзла якраз картинка, де чоловік їде з жінкою в машині, і чоловік каже: О, музичний магазин, треба заїхати. Жінка каже: Та в тебе вже стільки багато платівок. Наступний кадр. Жінка Махер з просто машини, да? платівки поруч. Так, ну, да. Я знаю, що ти дуже великий аудіофіл, колекціонер музики. Ми бачимо це і прямо за тобою. І з чого почалося колекціонування у тебе саме вінілів, і які найцінніші платівки у колекції? Ти не повіриш, але я все своє свідоме життя відбивався від колекції, музичної колекції. Тобто я не переходив в формат збиральництва. Знаєш, є формат мисливства, є формат землеробства і формат збиральництва. Так от зараз я таки перейшов на формат збиральництва, на Back to the Primitive. Але все моє життя в мене щось накопичувалось. Да? Тобто в мене було там в часи касет, не знаю, по-моєму, 1500 касет, розумієш, да? Тобто нереальна вся велика тумбочка і стіл, все було в шуфлядах з касетами, вони були кругом. До мене приїжджали люди записувати, переписувати купу музики з інших міст і так далі. Тільки з'явились компи, CD, MP3-шки, я всі касети роздав, і таке, ура, клас, нічого не збираю. Добре, все, підходить. З часом почали, я там їздив, десь виступав, турив з тими командами, там дістро, там щось подарували. І так, хуяк, і ти розумієш, що в тебе вже якихось там 500 дисків вдома лежить. Да? І
ти їх ніколи в житті не слухав, типу, взагалі, знаєш. Ну, але от лежать. Там подарували, там принесли. Ну, коротше, якось. І я навіть не пам'ятаю, це, напевно, десь в часи Майдану було. Я позбувся знов всіх сідішок, які в мене були, так? І десь роздав, забув, лишив і так далі. І, коротше, там великої кількості CD не стало. Про що я, до речі, і про касети досі жалкую зараз. От. І лише дуже вже так в зрілому віці, тобто, скажімо, це не скажемо, а це 19-й рік. Да, це 19-й рік. Мене знайшли онкологію. Мене там порізали і так далі. І я вирішив, що я більше жити не буду. Ну, знаєш, все, там, типу, рубільничок, все, ти помреш, в тебе півроку і до побачення. І я такий, ну, логічно, коли в людини в голові стріляє, що в неї півроку залишилось, що вона робить? Людина починає колекціонувати. І я починаю, знаєш, такий. Бляха, мені ж залишилось жити півроку, а я так досі не купив боксет Дісрапта, який я дуже люблю і хотів. Мені треба Дісрапт. Блін, а мені срочно треба вініли той Долса. Блять, нахуя мені вініли той Долса? Я не знаю, але мені срочно треба вініли той Долса. Ну, коротше, знаєш, і от якесь це компульсивне таке було спочатку, так? Я підтягнув якийсь взагалі звичайний бюджетний вініловий програвач, якісь колонки, хтось мені подарував підсилювач, друг з Одеси прислав касет. Ну, от, знаєш, на рівному місці десь воно все намалювалось. І я просто раптом відчув в собі оце плюшкінство і збиральництво якимось таким, знаєш, вимикачем. Я не можу сказати, що я дуже багато років там колекціоную. Знаєш, там як є люди, які там з 70-х років збирають першопреси Rolling Stones, Beatles. Ні, ніхрена, я почав в 19-му році. Вот. Але оскільки в мене дуже несеться режим плюшкінства, то ну коротше, куди в кімнаті не поверни, знаєш, ти отак от будеш там вертіти, і кругом будуть там вініли і так далі. І кругом будуть там, коротше, кругом будуть шафи з носіями. Якось так. Чи це логічно? Ні, це абсурдно. Але ну, наразі не можу зупинитись. Я роблю скидку на те, що, типу, знаєш, це заміщення, така, по суті, сублімація, чесно кажучи, як реакція на стрес довкола, так, як реакція на те, що я там 4 роки вже без доньки, бо донька живе в Європі, типу, знаєш, на початку повномасштабки. Мені треба було займати якісь оці внутрішні пустоти, знаєш, ту чорну діру всередині, і раптом музика, оці кругляшки тактильні, виявились класним засобом закривати чорну дірку всередині. От, якось так. Яку платівку вважаєш найціннішою, чи якщо декілька в своїй колекції? Ох, найцінні тобі фінансово чи Ні, саме для тебе, так. Що... саме для мене? Ну, вона, до речі, і фінансово так само, і дуже нерядова. Дензік, першопрес першого альбому на червоному вінілі. От, 88-й рік, нульцеве видання. Купив в алкоголіка в Європі, який дупля не розумів, що він продає взагалі, в принципі. В нього була коробка Punk and Other Shit. І в тому, в коробці Punk and Other Shit я купив японське видання Місфіців, розумієш, які теж ну, дуже такі там сходу прайс 200 євро. Да? І Дензік такий, ух ти, перший альбом. Я дістаю клас, нульцевий. Я питаю, скільки він такий. 5 євро. Після його фрази 5 євро я йшов от з такою пачкою вінілів. Знаєш, тобто я такий, все, 5 євро. А, це панкрок, це говно, забирай. Все 5 євро. Я такий, дякую. Вот. Ще було таке в мене таке, знаєш, компульсивне об'їдання. В мене було на фестивалі Підфест в Нідерландах. Це був ахіренніший, ну він і є, ми виступали минулого року так само на ньому.
шикарний панк-фестиваль, панк-хардкор фестиваль, який комбінується з металом. Тобто там одразу виступають і там Той Долси, і Експлойтеди, і Вольфпаки, і Содоми, і Асфікси, розумієш? Тобто мішанка прекрасна. І ти не знаєш, куди піти тобі панків слухати чи металістів дивитися, знаєш. І от там я на свою голову зайшов. Це в мене вперше взагалі таке було. Я не знаю, я просто включався вже, знаєш, в кімнаті, такий, Боже, що я зробив? А що? Чому? Коли в мене вже було куплених овер 50 вінілів, і на мене весь гурт сидів, такий, типу, ну ти нормальний? А як ти це додому повезеш? Ми це в бус не візьмемо. Типу. От. І я не міг зупинити. Розумієш, в мене був якийсь такий дитяча радість, виск такий дитячий. Я на панк-рок фестивалі слухаю улюблені гурти. Тут я п'ю з Содомом, типу, знаєш, там з Томом, типу, тут то, тут це. А тут весь панк-рок, який я люблю, і я, коротше, і я от там купив, по-моєму, все, що я хотів. Знаєш, там, ух ти, вініли Джиджі Аліна, забираю, ух ти, вініли Тедоса, забираю. Disrupt, бокс, я знайшов його, забираю. Ну, коротше, от таке, знаєш, кажу, це трошки психологічно, про психологічну нестабільність, але воно весело. Типу, знаєш, якщо ну, ти не так довго проживеш, тому чому б тобі не дозволити собі, знаєш, якось так. От. То, мабуть, з цінних вінілів в мене будуть оті вініли, перші вініли, які я собі купив на Підфестивал. Вот. Оцих от 50, це фактично стала основа моєї колекції. Я просто привіз отаку стопку і такий, ух ти, тепер я буду довкола неї, типу, збирати, знаєш. І от весь панкрок, який я там привіз, а там і Пістолси, перше видання вірджинівське, коротше, от все, знаєш, типу. І це, мабуть, для мене досі найцінніший, бо вони ну, от несуть якісь такі спогади живі, знаєш, веселі і живі. О, тобто для мене вініл він не міряється якоюсь там ціною. Ти розумієш, там оце от там стільки то коштує клас там в такому. Ні, от ти береш і такий, клас, кругляшок. Цей кругляшок або викликає емоції, або не викликає. Яку музику взагалі ти слухаєш зараз? І чи слухаєш ти якісь нові гурти, чи щось відкрив для себе нещодавно? Я так розумію, в тебе є додаткових 10 годин, і ти нікуди не поспішаєш. Е, Зараз ти намагаєшся наїбнути всю систему і поламати весь інтернет цим питанням. Все, ти мене поламав. Я не знаю, як підійти до питання, щоб почати відповідати. Ой, йопт. Ну, дивись, от там, наприклад, в мене стоять касети по Dungeon Synth, так? Оце все. А от там вініли по Dungeon Synth. Наприклад, це те, що я дуже люблю, так, і те, що збираю, колекціоную. Вініли і касети по Dungeon Synth. Це прям любов. Така. Я не можу це пояснити логікою, здоровим глуздом і так далі. Чому там мужик 40 плюс просто любить сидіти і слухати, як інший мужик 40 плюс натискає на дві клавіші на поламаної клавіатурі Роланда. Розумієш? Типу, звучить це просто як ну, залупа людожера, розумієш? Але емоції викликає ну, фонтан просто. І я не можу зупинитись колекціонувати касети Dungeon Synth. От, типу, ну от пре мене там оце от натискання клавіш про гноміків, про ельфів, типу тролів і так далі. Тому з музики, яку я слухаю, мабуть, в першу чергу я тобі озвучу Dungeon Synth у всіх його проявах. Зокрема, ще й дуже люблю якісь такі берлінську школу, сінтвейв, ретровейв, який зараз так досить влетів в камбеці, але більше я, звісно, люблю оригінали, все ж таки, якісь так, ну, стару берлінську школу, електроніку. Звісно, що це буде Noise, Industrial, Martial. В мене багато CD-шок там за мною. Cold Meat Industry, лейбла культовішого, Cold Spring і так далі. Тобто збираю їхні дискографії, цілі лейблів, типу, так от паками. Панк-рок.
тут нічого нового, нічого дивного і так далі. Це та музика, яку я слухаю завжди і буду слухати завжди, і яка мене прям ну, веселить і приводить до тями. Вот. Комусь це не зрозуміло. Типу, як можна, маючи там, не знаю, мільйон вінілів, слухаючи джаз на якийсь складний джаз на вінілах, да, там прогметал чи ще щось, типу, да, потім вставляти, не знаю, умовний перший Bad Religion або місяць і такий, і от нарешті в тебе дофамін пішов, знаєш. На тебе сидять, дивляться такі, типу. Я знаю, як це працює, але це працює. От, ну, типу, і все. Ти включаєш перший Black Flag і ореш. А до того ти можеш переслухати десятки вінілів з розумним виглядом, там, да, клас, звук, сцена, панорама, так, от тут атмосфера, так, як пропрацьовані інструменти, так, а який мастеринг, а отут чути щіпки, як він щипає цей контрабас, а потім ти включаєш перший блефект, де пішло воно все нахер? Ух ти! Все, якось так. Давай повернемося до твого Давай. немузичного захоплення і тематики гурту до Першої світової війни. Як почалося твоє захоплення і інтерес до цієї великої події? Ну, воно якось нема, ну що значить, як почалось? Це ж не пубертат і навіть не полюція, знаєш, там ти зранку прокинувся, а в тебе почалась полюція. Ні, воно якось, ну, воно тянулось десь там, накопичувалось. Там я подивився фільм, там прочитав книжку, там мені тато або дідо розказували про мого прадіда, який воював в Першій світовій, типу, знаєш, мав нагороди. І я такий, ух ти, в мене прадід мав нагороди. А які? І ну, там кажуть, Тапфекай, там хрест за, бо і німці там ще давали хрест за хоробрість, і ти такий хрест за хоробрість. А це, знаєш, там кінець 80-х, початок 90-х, і такий. Тобто прадід був не за наших. Ну, типу, розумієш, я досі просто пам'ятаю якісь такі флешбеки з дитинства. Якраз виявилось, що прадід був якраз за найголовніших наших, але воно все якимось таким от комплексом. Тобто ці історії про мого прадіда, про його вуйка Олексу, який на італійському фронті був, і я, до речі, я знайшов на нього і нагородні листи, і лист поранення. От, тобто, ну, на свою родину, знаєш, накопав історичний компромат. Ем, і воно все мене якось так драйвило і, ну, і цікавило. Да? І я постійно рився в історії, в книжках по історії. Я любив історію і люблю історію. Так? І, власне, Перша світова мене завжди захоплювала своєю абсурдністю, безсенсовістю. Власне, оце там покласти мільйон людей за те, щоб взяти 500 метрів землі. Клас, вообще, ну. На жаль, ми теж дожили до таких часів, так? Але. Тоді я про це не знав. І, власне, потім мене втягнули в. Зараз я це називаю військова археологія. Тоді це можна було називати просто копачі або чорні археологи, так? Але чорні археологи це погана назва. Ну, вірніше, не погана, вона не відносилась до нас, тому що ми не цікавились на той момент стариною, якимись городищами. Знаєш, як люди приходять і знищують історичну спадщину. Ні, ми зразу абсолютно націлились мілітарно. Тобто Угу. цікавили бойові дії, дивізія Галичина там і так далі, і так далі. Починалося з Бродівського котла. І, власне, в Бродівському котлі я почав знаходити знахідки по Першій світовій, жетон, ладанку таку з орлом, складеник, смертник австрійський, гудзики там і так далі. І я зрозумів, що мені це набагато цікавіше, ніж якась там Друга світова, якісь, ну, коротше, це все. Да? І воно якось, я почав в музеї їздити, книжки купляти, колекціонувати, пробувати колекціонувати мілітарні, власне, речі, да? Там якісь пряжки збирати, так? Гудзики, нагороди, каски. Свого часу у мене це багато назбиралось, потім я тут все позбувся цього всього, але свого часу теж такий режим Плюшкіна в мене був, знаєш, але на мілітарну тематику. От. І ну, якось так втягнувся, типу, от, ну, я не знаю, ну, от люблю я її там.
Ну, погано говорити, що люблю там Першу світову війну, але я люблю не війну, я люблю цей весь наш environment і всю історію довкола неї, як воно все розвивалось, оцю естетику, яка була в кожної з тих армій, там ці пікелі, блін, береш пікель в руки і такий ох, ну це охуєнно. Ну, е, ді- коротше, це складно передати. Ти береш цей рогач, ну, шолом рогач, та, от в мене там виставка рогачів стоїть. Шолом, так? Німецький. Я не знаю, ти знаєш, про що я говорю, чи не дуже знаєш? А знаю, ці німецькі були з пікою такою, один шолом. Ну, Секунду. так. Оце Пікельхаубе, Угу. німецькою цифрою, так. От, Так. власне, оце от, ну, просто охуєнно. Якось так, да? Я не маю інших епітетів, щоб описати пікель. Це вершина естетики. І ну от знову ж таки Стальгельм, так, основний австрійський, а потім і німецький шолом, бо придумали його австріяки. Угу. От в 16-му році, і ну це, блін, вони як придумали його over 100 років тому, так і досі його варіації використовуються по всьому світу. Угу. Все, і типу з ним пройшли дві світові війни, і в третю гарно увірвались. Тому ці речі несуть в собі історію, естетику, бекграунд великий, і мені це все, ну воно, знаєш, як пазлами складається, і просто ну, люблю я це діло, да і все. Там, мабуть, в Першій світовій відбувся цей перехід від там форми від естетики до, і в другій вже тільки чиста функціональність. Я думаю, що в Другій світовій, в принципі, у формах естетика зникла. Да як зникла, а Хуго Бос. Ти що, це ж вершина цього хот кутюр. Скільки зброї нової напробували, і скільки технологій в Першу світову. Прокатали, ну воно назрівало. Людство мало опробувати. Тобто Перша світова сталася би все рівно. Без принципа, з принципом, без Фердінанда, коротше, от без різниці. Да? Знайшли би абсолютно інший привід. Придумали би що завгодно. Тобто Балканські війни там 12-13 року вони вже фактично запалили все. І просто треба було якийсь тригер такий, типу, давайте. А до Балканських війн там були, власне, з Туреччиною війни і так далі. Типу, воно все вже. І люди отримали імперії, отримали величезну кількість нових технологій. Так? Величезні гармати, лінійні крейсери, дредноути, ну, типу, авіація, кулемети. Да? Ну, придумали кулемет. Ну як його, йоб твою мать, не використати? Ти що? Це ж ну. Браунінг навіщо старався? А Максим навіщо старався? Охолодження робив. Ну, це ж треба обкатати. Да, британці спробували в англо-бурських війнах, але мало. Що тих бурів там було? Ну, чуть-чуть. Треба ж масштаб. Так. Більше як саме з назви селяни, селюки, бури. Так, от, власне. І, ну, типу, ну, ти там два кулемети виставив, покосив тих бурів. Ну, клас, добре, ура. А хочеться розвернутись, а хочеться ж авіацію, а хочеться і лінкори випустити, і підводним човном, типу, знаєш, з торпедами поплавати, і гармати, величезні мортіри, блін, калібру 308-305 міліметрів. Там, це ж все працювало на те, щоб знищити один одного, і воно мало статися. Так. А, І танки, і хімічна зброя. так, що дарма придумали, ну його пересити. Ну що воно простоює. Ми згадували з тобою музей у Відні військової історії, і що ти там бував, і Ну, там танків, там цілий оцей є, коли заходить, ну, от коли я туди. був взимку і було закрито це А, на вулиці. там Я... величезні оці реально вулиці, павільйони з танками. Ох, там можна трошки протекти. А ще там, до речі, стоїть єдиний екземпляр. Я колись фотки там робив. Єдиний екземпляр експериментального австрійського танку, зроблений у Львові. В 911 році він придуманий в 909 році. В 911 його зробили і представили керівництву. Причому це фактично, ну, згрубша, плюс-мінус виглядає як одоробало, але плюс-мінус функцію свою виконує. Є гусениці, є такі, типа, лапки, які перекидалися би через колючий дріт, через огорожу. Знаєш, ну тобто гарматка є. Тобто функціонально він міг би бути. І австріяки, австрійське керівництво, якби не були долбойови, такими, знаєш, самозакоханими ідіотами.
вони би це пустили зразу в масштабування, і на момент Першої світової не було би ні захоплення Львова, ні захоплення Галичини, ні Карпатської битви, ні. Ну, коротше, було би зовсім інакше. Але ж вони трошки такі, знаєш, були собі на розумі і якось не посміялися навіть з того типа, який це придумав. От, і все. І так от воно в музеї стоїть цей перший взірець танку. Просто як артефакт, такий, знаєш, ну от, як артефакт. І там в тому ж музеї є і ціла зала присвячена замаху, ну і вбивству Франца Так. Фердінанда. Там в мене були мурашки по шкірі, бо там є вирізки з газет, і одна з них це з Чернівців. Угу. І там ще є і автомобіль, і оця кушетка, і кітель з пораненням, з кривавою плямою. Які в тебе були емоції там від відвідин музею і цієї зали, зокрема? Я б не сказав, що воно мене прям конкретно оця зала з автомобілем і оцею пошарпаною закривавленою е, сюртуком, так якось прям до глибини душі зачіпало. Мене зачіпали зали з власне артилерією, яка там стояла. Знаєш, там ззаду після цього, коли проходив, там ой-ой. Оці от всі мортіри стояли і так далі. Ти розумів, наскільки, от, власне, те, про що ми тільки що говорили, людство думало в сторону знищення один одного. Типу, знаєш, наскільки були задіяний мозок людський, всі ресурси взагалі працювали на максимум. Для чого? Для того, щоб знищити один одного. Да ну йоб твою мать, ну серйозно. Вони не могли б, не знаю, придумати якийсь космічний корабель і з'їбати з цієї планети вже нарешті кудись там, не знаю, ну, крутові нори там освоюють, ще щось. Ні, вони, блін, гармати будують. І от мене оце більше завжди я не розумів, воно мене виносило. Коли я дивлюся оці всі військові музеї, це ж скільки завзяття, ресурсу, оце, сили, енергії, і часу і грошей було витрачено тупо на те, щоб оце, знаєш, типа фалічний символ вилетів, пролетів, впав і вбив якомога більше приматів. Ну блядь. Ну, Ну, коротше. це ми людство споконвіку дуже добре вміємо робити. Скільки винаходів якраз у військовій сфері. Той же інтернет, який ми зараз з тобою використовуємо для розмови, це військовий винахід. Ой. Коротше. Мікрохвильовка теж військовий винахід. І що? Менш серйозне питання. Якщо б в тебе була можливість там, і доступ до машини часу, чи хотів би ти, в який би ти період, рік хотів би повернутися і місце? Рік і місце. Ідіокарій. Просто, типу, 600 мільйонів років назад ти повертаєшся, нікого нема, все пусто, худоби нема, комарів нема, повзає оця от діакарська біота латеробіальна і все. Клас. Вообще. А в принципі, можна взагалі повернути, було би дуже класно повернутися в період, коли оце була так звана земля-сніжок, коли цианобактерії просто на 300 мільйонів років навернули всю землю і зробили тут колапс, і земля замерзла. Теж класно. Типу, знаєш, було би непогано. Бо як повертатись назад в період і знов комунікувати з людьми, це ні. Ні, а якщо без жартів, так, типу, ну, серйозно подумаючи, то напевно я би хотів в пермський період, причому десь всередину Пермі, і подивитися на фауну, яка, власне, вимерла після пермського вимирання, після сибірських трапів. І от оце було би цікаво, тому що мені дуже подобаються ті види, які фактично на 96% зникли, а декотрі на 99%, і мені би хотілося їх вживу побачити. Вот. Горгонопси, там, наприклад, знаєш, там і так далі. Оце було би цікаво. А решта, ні, я б не хотів в якісь Помпеї повертатися, чи в Першу світову, чи там, не знаю, Французьку революцію, чи Христові. Да пішли вони нахер, господи. Дурні, смердючі, ну, типа, кричать і вбивають один одного. Ну, типу, що нового? Досить мізантропічна відповідь. Пробач. Е, Таке життя.
Назва гурту, чи коли придумували назву гурту, думали про маркетингову складову. Що Та якщо ні, дивитися на якісь списки гуртів, то за алфавітом ви на вершині. взагалі ніхто про це не думав, і коли я сказав, гурт буде 19, причому в мене вже на той момент багато років на руці татуха була 19-14, знаєш, типу, ну, на честь Першої світової, там в мене хрест, солдати і так далі. І ми вже грали музику, у нас було щось 2 чи 3 треки, і я сказав, давайте назвемо гурт 19-14. А на мене музиканти дивляться, типу, а що це? Я кажу, ну, якщо день народження моєї бабці, рік народження. Типу, вони такі, блядь, господи. Коротше, ну так от і пішло. Якось так. Ну, тобто, ні, ясно, що ніхто про це не думав, і взагалі я свято був впевнений, що тематика Першої світової, тому що в мене до того був гурт по Першій світовій, Шталах 328, а ми навіть випустили реліз Die Kriegsfreiwilligen і про Першу світову, так? Це за 4 роки за 5 років до 19-14. І ясно, що воно теж нікому не, крім нас не було потрібно. І тут я теж вважав, що це нікому, крім мене, взагалі, в принципі, і музикантам скоро це стане нецікаво, бо яка нахер Перша світова, які отамани, Дарданельська операція там і так далі. Бо я коли це все навалював, сиділи, знаєш такі. Ой, блядь. Ну, от якось так. А раптом, ну, воно вистрілило так, да і супер. Ну, тобто, якась як самоціль це не стояло взагалі. Самоціль була записати альбом про скомбінувавши музику, яку я хотів, да? Тобто на той момент Black and Sludge. Ну, от мені дуже хотілося пограти якийсь шумний, крикливий сладж з елементами Дарктрону там і так далі. Ну, ясно, що музично в нас це не вийшло, вийшло щось своє інше, да? І прив'язати туди Першу світову, якою я оце от горю, там, знаєш, там і так далі. Все. Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Якісь фінальні слова. Давай без це не розстріл. Фінальні слова йдуть на розстрілі або електричному стільці, ще можуть їсти дати. Знаєш, Добре. давай Тоді без цього. будемо. TheMetalist.com. Subscribe.